Стоунхендж – одне із чудес світу, розташоване у Великобританії. Оповите легендами, воно приваблює туристів зі всього світу. Не такий масштабний і менш відомий за Стоунхендж аналог культової споруди знаходиться в Україні – на острові Хортиця. У 1993 році археологи виявили святилище-обсерваторію, збудовану у 3-2 тисячолітті до нашої ери. Стоунхендж так само орієнтований на схід літнього сонця. Але у нього в Стоунхенджі немає малого кола, а у нас воно є. Зате у нас тут, на жаль, трошки пошкоджена сама алея, але на Стоунхенджі саме ця алея, вона присутня. Святилище було зведено 5 тисяч років тому, у бронзову добу. Людство тоді ще не винайшло календарів. Вірогідно, щоб орієнтуватися в часі та вимірювати своє життя роками, і було створено обсерваторію. Якщо у день літнього сонцестояння подивитися через цей прохід на північний схід, можна було побачити, як сходить сонце. Наші предки культивували астрономічні явища, тому цей комплекс став місцем духовних практик. Це образ Велеса, рогатого Тора. Довгий рік символізує лунку, це якби всередині хати, це як зіниця ока. То маленький рік символізує якраз от віко. Віко, яке закриває цю лунку, і ось віко відкрито на схід літнього сонця. А якщо під прямим кутом подивитися, то рік буде закінчуватися сходом зимового сонця. Культова споруда символізує зв'язок із богами, які є частиною природи. На цьому древньому святилищі часто проводять обряди сучасні послідовники рідної віри, запалюють вогонь як символ зародку сонця, читають молитви, водять хороводи.